Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! На 9-му каналі «Прогноз погоди» з вами осінній синоптик ЕТ. Розглядаємо погодну карту вівторка. 8 вересня сонце вирішило згадати, що воно таки світило. Активність знову трохи підскочила. Ультрафіолетовий індекс – 5. Отже, знову захищаємо шкіру від прямих сонячних променів. Але спека спадає, дихати стає легше і це радує. В обласному центрі максимальна температура – плюс 25. Вранці – 23 градуси, а от увечері – 16 із плюсом. Тож, як плануєте вечірню прогулянку після робочого дня, подумайте, як одягтися. День переважно сонячний, малохмарний, але після 15-ї підніметься північно-західний вітер – до 16 метрів за секунду. Якось раптово, мабуть, після обіду йому насниться, що він – торнадо. І зверніть увагу, високий атмосферний тиск буде триматися з вечора до першої половини середи. Мешканці південного крила нашого регіону теж відчують на собі вплив високого тиску атмосфери. Він буде панувати з вечора вівторка до вечора середи. Марганець і Нікополь – це для вас інформація. Також маєте вітер 12-14 метрів за секунду і трохи дощу з 9 до 15. Температура повітря від 19 до 27 градусів тепла. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Період високого тиску атмосфери чекає і вас. З вечора вівторка до обіду середи. Невеликі опади присутні і на вашій погодній мапі. З 9 до 15 імовірний дощ. Невеликий. Найвища температура повітря – плюс 28, вранці – 23, вище нуля. Вечір дарує свіжість – плюс 16, північно-західний вітер і у вас розгуляється 15 метрів за секунду після 16 години. Жовті води і Кривий Ріг – у вас буде ясно і сухо, але вітряно цілий день. Північний вітер і його кузен – північно-західний – по черзі рвуться до фінішу. Швидкість від 11 до 17 метрів за секунду. Температура повітря від 17 до 22 градусів тепла. Надмірний тиск атмосфери буде триматися приблизно добу, до обіду середи. За коментарями і вподобайками розумію, що тему осінніх квітів варто продовжувати. Нагадайте мені, які вже є в букеті. Айстра, жоржина і чорнобривці, так? Так. Тож сьогодні додам хризантему. Тепер я трохи японець, бо саме ця квітка – національний символ Японії. В цій країні хризантему обожнюють і свято щастя присвячують їй. І на імператорській печатці вона красується, і на монетах, і вища нагорода носить назву «Орден Хризантеми». В голові пересічного японця хризантема і сонце нероздільні. Ні, я в голові японця не був, то я образно. Але цим словам відповідає один і такий же іерогліф «кіку». Отже, головна квітка Японії називається, як і світило, від якого веде свою історію весь японський народ. А чому хризантема так прижилася і в нас, я розкажу завтра. Не хворійте, не сумуйте, чекайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!